Мотанка Берегині, як виготовити святкову ляльку. Про усі секрети будемо дізнаватися від Анастасії та Олени Ковальчук. Це майстрині, які принесли до нашої студії чудових ляльок. І це не просто ляльки Берегині, це ті ляльки, які використовуються на свята в Україні. І зараз ми якраз напередодні і в свята, ми всі думаємо про те, що ж зараз змогли показати українці, наскільки автентичним може бути одяг, наприклад, цієї ляльки, наскільки вона може бути схожою на тих справжніх українців. І взагалі ось про мотанку багато чого зараз говорять, якраз почали цікавитись люди тим, що колись виготовляли наші пращури. А ви виготовляєте сучасну ляльку-мотанку із дуже цікавою формою і цікавою подачею. Розкажіть, будь ласка, саме про ваше виготовлення цих ляльок, яку ідею ви внесли в виготовлення ось такої ляльки. І ось зараз ми бачимо тут козу, це такий пан, панночка, господарі, які можна, мабуть, на Новий рік, на Різдво показувати так, і щоб вони завжди прикрашали оселі. Ну, раніше, перш за все, виготовляли ляльок-мотанок з одягу членів родини. А ці мотанки, це наш сучасний погляд, вони виготовлені з нової тканини, з посучасної технології, штучний матеріал задіян тут. Але головний образ, одяг, вбрання – це все українське, народне, фольклорне, це саме те, що є душа українського народу. А в чому полягає оте українське? Що ви берете за основу? От у вас є обличчя, так? Обличчя вже – це вже хрест. Це вже сакральний хрест, символ сонця, це обов'язкове плетіння на обличчі. Голова кожної мотанки виготовляється по правилам, по древнім. Заплуталась трохи. Ну, дуже зберігаються правила виготовлення голови мотанки. А далі це вже сучасне, тому що завжди життя рухається вперед. Ми зараз подивимось на ось цю ляльочку першу. Я візьму, з вашого дозволу. Це господиня, це основа, мабуть, це... Коли взагалі в українській культурі мати, жінка, берегиня роду, оце, мабуть, це вона була такою. Мабуть, так, але це більш модернізований такий костюм в неї. Але ми намагалися зберегти ось ту якусь етніку, щоб це поєднувалось гарно в кольорах, і кожен елемент цього образу, він був детально розроблений, детально це була і викройка. От і до, від початку до кінця ми розробляли цей костюм. Але ми спиралися на стародавні фото українців, і ми хотіли показати вам новорічні образи, такі святкові, зимні, як одягалися раніше наші предки на свята. Да, предки на свята. Ось я дивлюсь на ось цю шубу, такий, чи це... то тужурка, чи що то таке. Жупан, кожух. Ну, що це зверху жупан, таке? Кожух, це більш... Це в чоловіка, так? Да, а в жінки? В неї є дуже багато хутра. Я так, розумію, що вона вдягалася... Це святковий одяг. Верхній жіночий святковий одяг. Це для багатих, мабуть, панянок. Ну, мабуть, так. І... Ну, нам повинно показати, які українські жінки могутні, які вони незалежні. Це підкреслює силу жіночу. Звичайно. Ми бачимо, що все ж ось той хрест, голова мотанки, він за стандартами зроблений, так само і в чоловіка. Але трошки інакше. Тобто у жінки... Тому що це пара. Вони таке плетіння, як до пари. Це господиня і господар, це як пара. І трошки червоного, трошки чорного і трошки білого, так, повинно бути. А чого більше? Це насамперед вибір кожного. Тобто це не обов'язково, наприклад, ось такі кольори можуть бути. Майстриня, яка робить, вона обирає колір наприклад, за своїм бажанням і стосовно того образу, який вона хоче побачити наприкінці. Так, Настя, а от я бачила, що тут, бачите, от вона тверда все ж голова. Тобто є основа, це з дерева чи що? Ні, це береться
шматочок сирова тканина, або ляне плетіння, це або толокняне, це така тканина, з якої вирізається полоса тканини, має назву крамка і щільно умотується в такий от рулік. Обов'язковий. Як кулька така виходить, так? Ну, чи майже кулька? Схоже більше на тубус такий, ну, це по формі. А потім вже ось ця намотка. Ще важливе замічання, тому що коли виготовлена голова, вже намотування є, і коли збирається лялечка, то обов'язково повинна намотування бути за рухом сонця збиратися. Це дуже важливо, тоді мотанка обретає свої обережні властивості. Тільки таким тобто, чином. Тут у вас це ляльки обереги обов'язково, в будь-якому випадку. Так. І ви від цього не відходите, мотанки обереги. Ні, зберігаємо класику. У вас вже є досвід. А скажіть, ось ці мотанки впливали на ваше життя? На те, що відбувалося так. З вами, наприклад. Ви ж для себе теж виготовляєте? Знаю приклади, коли ті люди, хто замовники для себе або на подарунок для своїх друзів або родичів замовляли, вони розповідали, такі історії були. Була така трохи комедна історія. Дівчина одна замовила для подруги лялечку, подарувала їй на день народження. Лялечка мала назву «Жіноче щастя». Здається, так. Здається, так. Да. І як пройшло 2-3 неділі, тижня, дзвонить та замовниця і каже, дівчата, вона працює, я теж таку хочу. Я кажу, ні, таку саму ми не зробимо, бо це індивідуальний в одному екземплярі, а попрацюємо. Більш схоже, так. Тобто кожна лялочка, вона неповторна і робиться лише в одиночному екземплярі. Наприклад, там, якщо якась людина хоче собі замовити лялечку, вона обирає, наприклад, декілька, які там, їй сподобались, або, наприклад, там, вона хоче якусь неповторну, яку ще ми не робили, і вона, наприклад, пише, там, які кольори можуть бути задіяні, який одяг приблизно, і потім вже... Ми це все обмірковуємо, так. Маємо зв'язок з замовником, і жіночка, ну, замовник обирає колір, його значення, ми все-все подробно обсуждаємо. Але і на наше життя дуже, ну, якось відобразилися мотанки, хочу сказати. Коли раніше, до того, як ми ще не були знайомі з цим видом такого лялькарства, то від того моменту, коли ми почали робити, якось дуже душевно становиться, так. Це відчувається, коли і робиться, і коли ми Я фотографую. Беріть чайок, дівчина. О, дякую. Фотографую, коли викладаю, коли мама робить, коли вона підготовлює. Тобто це від початку праці до кінця, тобто наповнюється якоюсь силою внутрі, ну, і зовні, енергія, і внутрі енергія, так. І сили набираєшся, і силою заряджається лялечка. А коли... Я знаю, Настя, що ви навіть започаткували свій новий проєкт, якраз це в той час, коли з'явилися ляльки в вашому житті. Так, я хотіла це якраз пов'язати і думала, що я, мабуть, знаю, що це ляльки спрацювали. Ну, я вважаю, що це було як разом щось. Цією весною ляльки будемо робити як вже 2 роки, правильно? Так. Так, як 2 роки вже. І... Я вважаю, що цієї весни щось треба, щось ще масштабніше повинно трапитись, якийсь ще, можливо, ще один якийсь проєкт буде. Тому вони наповнюють енергією, і ми намагаємося наповнити енергією мотанками. І коли вже кожна мотанка приходить до свого власника або власниці, ми бажаємо тільки самого доброго, щирого, здоров'я і щастя кожної власниці мотанки. Пані Олено, у вас в руках колоски. Угу. Це для господині чи для господаря? Чи для всієї родини? Це невід'ємна частина українського Різдва. На святвечір з з'явленням першої зірки на небі дідух вносять у хату. Розповісти про дідух, щоб я не сплуталася. Дідух робиться з декількох колосків, його збирають, прикрашають різними стрічками. Я покажу теж, хочу потримати. В нього додаються
Можуть додаватися колоски рисо або ячмінь, жито, півса. Да, все, що тільки завгодно. Прикрашають сухоцвітом, додають рослини мака, які рослини додають ягоди ще, да. Дуже багато всього. Це все для того, щоб рослини свою життєдайну силу передавали власникам. І щоб з року в рік це повторювалося, так? Тому що якраз в цей день ми можемо зібратися усією родиною. Так. Ми можемо не просто про це поговорити, а об'єднатися, ми можемо на стіл поставити краще, що у нас є. Так, і так. Якраз цей дідух, мабуть, відображає традиції і роду, і землеробства в Україні. Так. І якраз колоски і пшениці, і жита, і ячменю, можливо, там ще якісь були дуже гарні трави, і все це додавалося. Так. А червона стрічечка – це, на щастя, на любов. Вона може бути різних кольорів. Основним принципом і При виготовленні дідуха важливо, щоб його збирали, а потім, перед тим, як занести в хату, його брав чоловік, голова сімейства, або брав ще з собою старшого або молодшого сина, і він з цим дідухом, перед тим, як занести його в дім, вони обходили своє господарство декілька разів, і потім тільки входили і розповідали якийсь вірш, який був прийнятий в їх родині. Висловлювання чоловіка, а потім вони заносили дідух до хати. Це було почесне місце в хаті для нього. Біля ікон або біля якогось вугла. І його ставили і прибирали лише після водохрещення. Так. І ось таким чином він слугував таким, як перехід з минулого року в новий рік. І забирали з минулого року лише гарне і переносили це гарне в новий рік. Ну, от які були це відродження українських справжніх традицій, це саме те, що додає сил родині, це саме те, що забезпечує родині, як це кажуть, їсти буде увесь рік, що буде їсти, буде достаток, буде повна хата. О, для повної хати. Повна хата добра та щастя. Повна хата добра, так. І коза, якраз ми бачимо, що у вас коза такого ж зросту, як і господар, і господиня. Велика. Ну, також само напередодні Різдва збиралися до купки люди і переодягалися. Раніше в козу переодягали якогось старого діда, і він з маленьким хлопчиком ходив по селу і розносив добро, як кажуть. Якщо коза в дом заходить, то люди, ті, що це роблять, заходять к тим до хати, це вони з ними діляться добром. А зараз переодягають молоду дівчину, це така більш театралізована вистава, багато пісень, колядки. Дуже важливо, якщо десь в селі, то коза повинна зайти в кожну хату. В кожну хату, це обов'язково. І відчиняють двері, такі також люди співають, колядки розповідають, і господарі оселі зустрічають, пригощають їх ковбаскою, холодцем. Обов'язково. Ну, така і коза, і господар, господиня, надзвичайно, такі вони гарні і в традиційних кольорах, і в одязі. Ми зараз ще побачимо, мабуть, козу окремо, так, зараз можна буде взяти, і окремо, мабуть, господаря, так, Настя? Так. Ну, ближче подивимось, з чого. А і в неї, так, мені цікаво дуже, як виготовлено все це з натуральної тканини. Обов'язково, бо ляна тканина – це також є оберіг для жінок, яка буде берегти сім'ю, це обов'язково. Угу. А чому ось так навпіл? Чому це перегорнуто? Це також плахта, ну просто є різні регіони країни, да, де по-різному їх носили. Це святкова така плахта. Угу. Яку... А з якого ця регіону? Ну, це зборний образ так. Да. Угу. Ну, більше ось, наприклад, ось ця тканина, яка ось ця, вона більше на Закарпаття.
Спідничка. Так, спідниця. Ага. Ну, плахта сама. Плахта. Ну, плахта. Тут ми бачимо, що вона ж перегорнута, так зроблена. Ну, можливо, для зручності, так, ми не знаємо насправді, чому так, але цікаво дуже. І мені здається, що гарно. От, дякуємо. Не традиційно, як ми носимо, так? Тобто, як в сучасності, але ось в Україні було дуже багато кольорів, гарних образів. І чому б не повторювати це? Чому б зараз нам в сучасному житті ми, можливо, і не були б такими зараз творчими, що ми б не знали, як це, якби наші пращури не набирались, не відтворювали ось цього всього, так? Щоб вони так не поєднували ці кольори, щоб не використовували такої тканини. Тобто все це нам передалось якимось чином. Так, ну, це все вивчити і саме плахта, скільки регіонів країни, де кожному своя назва, щодо кожного елементу одягу, в кожного своя назва, і ще є і декілька назв. А ось це... такий господар, і всі ці лялечки зроблені з основою такою дерев'яною, обов'язково. Це підставочка така, щоб вона стояли. Вона повністю знімається, тобто лялечка вона сама по собі дуже м'якисенька, тобто це лише підставка. Тобто лялечку можна навіть давати дітям, якщо вони хочуть подивитися поближче, вона не хрупка, вона не зламається, нічого не відірветься. І що, можна зняти навіть одяг верхній? Так, і одяг знімається? Так, господаря можна навіть, якщо йому буде дуже жарко, можна зняти. Це і зимній одяг, і літній варіант. Ось як він виглядає, ось такий господар, ну і господиня ж так само вже. У нього дуже гарна сорочка, а бачите, яка в нього фактура, в нього це ручна вишивка, він красавець всього. Так, дуже фактурний чоловік, і видно, що в нього постать струнка, він дуже такий гарний, і одразу зрозуміло, що господар. Маю силу. Маю силу. Ну ось так тільки ми можемо показати, які є українці, якими вони повинні бути. Обов'язково. В таких от образах. Жіночки, чоловіка, і, звичайно, як тоді, без кози, якщо вона коза приносить це, щастя і добро. Коза – це святковий такий образ. Ну так. Сенс цієї кози – це головна задача – це дарувати добро та щастя людям. Ось така задача у кози. Ну так. На свята. На свята. Взагалі нам треба частіше, мабуть, звертатися до історії, до того, якою була лялька, як ми можемо її відтворити, які були традиції у українців. І якраз сьогодні ми про це поговорили. Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що принесли, показали, і за те, що ви виготовляєте такі лялька. З великим задоволенням. Це така душевна робота, праця. І ще й працює це, так? Ми бачимо, що люди змінюють свою долю, що вони стають щасливішими, радіснішими, і у їхньому житті відбуваються зміни. Я вам дуже дякую. Дякуємо. За те, що ви сьогодні прийшли до нас. А ми зустрінемося за декілька хвилин.